Із наступного тижня черкаські дитсадки працюватимуть до 16-ї години. Крім того, запрацюють ще два заклади. Дітей будуть харчувати тричі на день. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За її словами, заклади прийматимуть дітей старшої вікової групи, батьки яких працюють на підприємствах критичної інфраструктури.